Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені 3D, і сьогодні ми подивимось мій перший погляд на гру Mortal Kombat. Легендарна гра на Денді і Sega, хто пам'ятає такі приставки. І тепер, в 2013 році, вона вийшла на нова гра на ПК. Одразу скажу, краще грати на геймпаді, бо виб'єте клаву тільки так. Хотів зробити перший погляд, але от сюди я зайшов, Story Mode, і завис. Просто я не думав, що Mortal Kombat навіть буде для мене таким цікавим. Мені не хочеться навіть видаляти і далі пройти Story Mode. Давайте вже про нього одразу поговоримо. Цей мод, це показується такий ніби фільм, який я, до речі, не дивився. Ніби фільмом показується, і ви залізних не можете вибирати, але залізних бійців ви б'єтесь. Починаєте ви за одного такого Кейдж, Джонні Кейдж, начебто. Він такий кіноактор, дуже прикольний. Можете пройти, звичайно, це дуже цікаво. Звичайно, у мене бої проходять так, що чим швидше я щось понатискаю, бо учити комбінації я не дуже хочу, і фаталіті я ще ні разу не робив. Так, і ще є тренування, є туторіал в цьому тренуванні. О, фаталіті туторіал. Давайте одразу і пройдемо. Щоб уміти. Так, давайте, отут є такий крутий гравець, нуб. Давайте ми. О, Саб-Зіро. Ну, Саб-Зіро він крутий, давайте проти рептилії. Потренуємося на рептилії фаталіті. Подивимося сам бій. Ну, взагалі, графіка тут, звичайно, крута. І що, нормал таймер? Ну, давайте нормал таймер. Ого! Та ні, це нереально. Ну, як, це реально, звичайно, але це треба вчити. Давайте вийдемо з цього. Туторіал є, все гарно пояснюється. І потім є Challenge Tower. Одразу скажу, що для двох гравців я не перевіряв, ну, звичайно, мабуть, можна, бо там аж 4. Отак от ви будете йти по вежі, по от одного, і там 10 чи скільки їх. Ну, ми зараз, я вам покажу так режими потрошку, не буду битись буду вже в самому бої. Так, ну от, дивіться, є 1, 2, 3, 4. Не знаю навіть. Мабуть же ж можна на двох плеєрів. Попробую пізніше. Ну, ви закачайте і самі попробуйте, бо Story Mode, він вартий того. Fight. Є 1 на 1, є 2 на 1, є Test Your Luck. Це перед боєм видається якісь уміння, я так зрозумів, тобі і супернику, і там уже як повезе, які уміння. Потім Test Your Might. Side Strike, це там якісь. Ну, давайте я покажу. Добре, швиденько. Там треба розбивати буде. От, наприклад, Сонію. Треба розбити. Test your might. Ось дуже багато дошок. І там. Ну, тут треба так кліпати по клавіші, що аж боїшся поламати. Тому. Так, дві, одна, і зараз вона розіб'є. Ну і все. Ось так от. Success. І отак от проходить. Давайте вже перейдемо до бою самого. Так, це complete. Як вийти? Зараз. Ні-ні, я ще один раз пройшов. Давайте вийду. Main menu. Не знав, я не знав, що мене так захопить Story Mode. Це. І одразу і фільм дивишся, і граєш. Не знаю, чи по фільму він зроблений, от тут я не впевнений. Так, ну от давайте знову нуба, нуб мені. Так, медіум, ну давайте медіум поставимо. Я не дуже гарно б'юся. І ще отут в цьому просто файт. Тут кров є у суперників і у вашого персонажа, коли його б'ють. В Story Mode такого нема. Ви просто б'єтесь, два раунди, ну там можна. Можна. Так, давайте почнемо. Можна налаштовувати, скільки буде.
скільки буде раундів до перемоги, скільки треба виграти. Ну, у цього нуба якийсь вискакує його близнюк чорний. І так, отут Шива, це вона любить скакати на людей. Так, давайте щось спробуємо зробити, я не дуже... Отут можна так захоплювати прикольно, так дивіться. І оп, і він такий епатажний, дивіться. Так, і... О, зараз прижме, це було ясно. І так. Так. А чого не було фініш хім? Хьор. Так, давайте другий раунд. Це я сильно її стукнув, чи що вона впала одразу. Так, ну, медіум, я скажу вам, вже можна перемагати, але це тільки перший етап, перша сходинка, тому я далі першої не йшов. Так, давайте щось уже спробуємо. Ну, йду сюди. І... Такий, в стилі Балотеллі. Так. Ого! От це так зашарашило. Так, давайте. Я на... Оу! Це було не дуже гарно. Тут є такий ефект, дуже крутий, коли ви робите суперудар. Але зараз повинна енергія спочатку набиратись. Давайте пострибаємо від неї. Так, і ще один. І... Оу-оу! Ні-ні, не треба на мене. Так, finish her. Так, як оце зробити? Ні. Це було не дуже. Це було зовсім ніяк. Ось його брат-близнюк. Ну, давайте другий. Оцей Night Wolf в Story Mod розвалив томагавками Скорпіона, по-моєму. Я Скорпіоном грав. Так, і... Розпочинаю. Розпочинаємо. Я не знаю навіть, який в Story Mod. Який там... Ого. Який там рівень складності. Та ви подивіться, він і тут нормально б'ється, так? А ну, іди сюди. Да, оцей елемент мені дуже подобається у нуба. Опа, томагавком прямо в морду. Так. Навіть, я ж кажу, удаляти не хочеться, отак. Згадати дитинство, хоча я і не дуже багато грав на Денді в ній, в Mortal Kombat, але... О, побіг. О, от, зараз дивіться, нашому персонажу зроблять цей ефект. Дуже... Дуже він круто виглядає. Так, треба закінчувати з ним. Все. Noob wins. Так, ну давайте. Давайте проведемо ще другий раунд. Так, заб'ємо його вже. І тоді вже закінчимо, і ви вже далі побачите, що... закачаєте, побачите посилання, дам в групі. Озвучка російська. Інтерфейс англійський, перший раз таки бачу. Англійський інтерфейс і російська озвучка. І дуже такі, знаєте, озвучує чоловік такий, ніби як в старих фільмах. В фільмах 90. Ну ні, це не фініш хім. Так, ну і давайте закінчимо на цьому. Посилання, ще раз повторюсь, буде в групі. В моїй ВКонтакті. І скажу, дуже мене приємно здивувала ця гра. Я ставився так скептично до Mortal Kombat. Думаю, ну що там, ну битися просто так. І я не знаю, що може бути цікавого. Але зайшовши, затягнуло, і хочу пройти до кінця цей фільм, цю історію, і подивитись, чим же вона закінчиться. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх та коментуйте. І побачимось в наступних проєктах. На все добре!